Дезінфекцію в одеських навчальних закладах посилили. Основну увагу приділяють місцям спільного користування, саме санвузлам. Обробку туалетів та умивальників проводять після кожної перерви, щоб убезпечити школярів та дошкільнят від зараження на ГРВІ, грип та коронавірус та інші захворювання. Я розумію, що з розповсюдженням інфекційних вірусних хвороб з цим пов'язано, але я вважаю, що для закладів важливо в системі підтримувати гарний санітарний стан, тому що це є безпека наших дітей, і це є найголовніше. На першому етажі, це мій туалет, роботи, от мої всі принадлежності, от таким ми от робимо дезінфекцію санідезом. Его ставим 5 таблеток на 10 литров воды, потому что это для туалета мы ставим 5 таблеток, для унитазов, для раковин, для всего. И вот такое средство санилин. Этого мы ставим 2 таблетки, потому что он немножко крепче. Тоже обрабатываем, сбрызгиваем. После перемен мы сбрызгиваем, оно немножко постояло, и потом протираем. И так пол, и все ручки, это все мы протираем этими средствами.